Це Львівська обласна інфекційна лікарня. Вона вже повністю заповнена хворими на коронавірус. Зараз у цьому відділенні, яке розраховано на 60 ліжок, на лікуванні є 64 пацієнти. Тому доводиться розгортати нові ліжка і класи хворих у коридорах. Перед святами було 54 пацієнти, сьогодні 64. Тобто за ці дні дуже так масове поступлення. І тривожить те, що дуже багато дзвінків є від людей, які захворіли. Почав повторно хворіти персонал наш. Складається зараз загрозлива ситуація. Маса людей, які лікувались раніше в нас, зараз дзвонять, вони захворіли повторно. Частина з них захворіла чомусь дуже тяжко. А це міська амбулаторія. Лише за останні три дні тут скерували на ПЛР-тести удвічі більше хворих, ніж це було за весь тиждень перед святами. Після свят значно збільшилася кількість пацієнтів з підозрою на ковід. Почали більше скеровувати пацієнтів. Зокрема, якщо до свят в тиждень ми скеровували до 200 чоловік, то минулого тижня вже було 350, зараз за три дні 420 людей. Більше половина з них є підтвердженим позитивним ПЛР-результатом. Лікарка додає, змінилися і симптоми захворювання на коронавірус. Зокрема, має насторожити головний біль. Однією з таких поширених скарг – це є біль в горлі. Але не така звикла, як при ангіні, а першіння, заважання, при ковтанні. Є болі в спині, дуже часто звертається біль в спині, ну і відповідно підвищення температури тіла, ну не завжди є висока температура. І ще одним симптомом – це є закладеність носа. Збільшення хворих на коронавірус на Львівщині спостерігають впродовж останніх двох тижнів. Ми скеровували 35 зразків на секвенування в місто Київ і отримали результат, що з цих РНК 17 є омікрон, 18 є дельта штам коронавірусу. Тобто зараз на Львівщині паралельно циркулюють два штами коронавірусу – омікрон і дельта штам. І зараз закликаємо всіх людей отримувати бустерну дозу вакцини проти COVID-19, оскільки все ж таки тричі вакциновані люди мають меншу ймовірність захворіти на COVID-19. Новий штам вірусу омікрон легше переноситься, але дуже швидко передається. За останній тиждень збільшення дуже справді великої динаміки підтверджених випадків, зокрема нового штаму. Його особливістю є дві речі: в тому, що він дуже швидко передається, а також те, що він уражає найбільше за всі попередні штами дітей. Якщо говорити про заповненість ліжок, це близько 15% заповненість міських лікарнях. В області лікарні заповнені на трохи більше, ніж 20%. Проте, кажуть медики, ця цифра зростає. Через збільшення показників госпіталізації Львівщину зарахували до помаранчевої зони. Львівщина відповідає критерію помаранчевої зони. І, власне, з сьогоднішнього дня Львівська область віднесена до територій з помаранчевим рівнем епіднебезпеки. Оля Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.